Вінницьку поліцію ставлять у приклад у всій країні, адже відомство посіло перше місце у рейтингу за кількістю розкритих злочинів, зокрема важких. Про це повідомив начальник обласного управління Юрій Педус. Маємо найкращі результати по розкриттю умисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень зі смертю потерпілого, адже саме життя – це найдорожче, що є у кожної людини. Із 34 зареєстрованих вбивств всі розкриті. Буквально вчора працівники карного розшуку розкрили ще одне умисне вбивство по місту Піщанка. Серед гучних пограбувань, які сталися останнім часом, оперативники розкрили напад на продуктовий магазин, де грабіжники порізали жінку та винесли касу. Також затримано трьох чоловіків, які вчинили вбивство 80-річного жителя Немирівського району. Зловмисники увірвались вночі у будинок потерпілого та з метою заволодіння коштами закатували чоловіка до смерті. Загалом кількість пограбувань помітно зменшилась, звітує генерал, чого не скаже про злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Під час проведення операції МАК-2017 було вилучено 60 кілограмів наркотиків та відкрито 130 кримінальних проваджень. Також на колегії відзначили злагоджені дії правоохоронців під час ліквідації вибухів на військовому арсеналі. Хотів би відзначити злагоджену роботу по патрулюванню, потім надалі щоденне патрулювання всіх населених пунктів, де люди були відселені. І фактично завдяки вашій такій роботі, щоденній роботі, вдалося забезпечити, що не було виявлено жодного факту мародерства або розкрадання майна мирних жителів. За відмінну службу під час надзвичайної події правоохоронців нагородили відзнаками. Серед них і слідчий із Козятина Андрій Лазарчук, який надав свою квартиру для евакуйованих калинівчан. Я залишив квартиру, дав ключі, підказав, де що можна там взяти якісь продукти харчування, розміщатися таким чином. Вони вже на слідуючий день, вже після обіду, вже почали трошки стихати. Тоді вже надійшла інформація, що вже трошки ці вибухи в Калинівці стихли і, можливо, було вже повертатися, і вони вже тоді почали потихеньку повертатися. За такий вчинок правоохоронець удостоївся медалі «Патріот України». Також керівництво поліції нагородило патрульних та бійців батальйону «Вінниця», які не допустили фактів мародерства у Калинівці та прилеглих селах. Валерій Кузнєцов, Юрій Добровольський, телевізійні новини Вінниччини.